питання поставити дуже швидко їх висвітити. Перше, це ми дивимося ЛОФОФО як товар тільки дуже коротко, бо це воно цілий доклад читати. Перше, ЛОФОФО найбільш популярна, десь більше 120 таксонів, вона найбільш популярна в Європі. І недавно, 2 роки тому, виникла дуже цікава фірма Metricarpus Toronto, яка спеціалізується на вирощуванні і продажі ЛОФОФО. Це цікаво, як з точки зору те, що рядом гниться з Сполучених Штатів, де вона заборонена, ну, які сміють процес-виробники. І в той же час, вибачте, мати спеціалізовану фірму по ЛОФОФО, це визиває велику пошану з точки зрення знатоків бізнесу, знаючи, що вона не такою вже популярністю користується, як для того, щоб можна було власний бізнес мати життя. Це цікаво, це тема. Далі, в Європі є цікава фірма Лофофора Інфо. Це, взагалі говоря, магазин, де інтермагазин, який продає ЛОФОФО, яка виложиться, ну, так чи інакше, доставлена десь проїздання, так? Ну, це дуже цікаво слідкувати за нею, я слідкую уважно, дивлюсь за цей асортимент, як він міняється, тільки 2 слова можу сказати, що, ну, та ЛОФОФО, яка має найбільшу ціну, це ЛОФОФО, та Арбетовичі, так? Вона продається діаметром 3-3,5 см в них і продається по ціні від 40 євро до 160 євро. Ну, там якщо курчики. Далі, взагалі максимальна ціна на ЛОФОФО. Там у них ЛОФОФО не дуже дорогі. Тобто, порядка 26 євро це можна купити ЛОФОФО, яка має там діаметр десь 7 см більше, деяких місць на ЛОФОФО. Але є ЛОФОФО, особливо, типа діфузія, яка не пуститься, то це погано довідено. Ось так. Ті мають вартість до 500 євро. Але великий це діаметром за 25 см. Далі, що ще цікаво, якщо ви швидко проглянули цей асортимент, дуже цікаво, що збільшиться попит насіння на ЛОФОФО. Це картус плаза Голландія, да? І Дьорес Німеччина вже пропонують по 10 тисяч зерен. Як пропонують, то мабуть тобі їх купляють, але це так правильно. Як купляють, то вирощують рослини. Ці рослини ми вже отримуємо багато від оптовиків, і вони поставлялись в Україну, навіть в той час, коли вона була задоволена, коли судили нашого, будемо казати, професоря, це про це трошки далі. Але факт, що вона має бути. Далі, і останній пункт, що далі ми знаємо, що всі фірми, як правило, навіть картизу Іспанії, яка ще користується саме старою номенклатурою, як називається, не буду казати, це не цікаво. Вона пропонує, в тому числі, ну там, це Бритя і Джордання, як тільки з того пролітера. Вона, тобто про Джордання, їй пропонують всі, але насіння коштує дорого. Кьорис тільки 10 насіння, 3,5 євро, і пінс продає по 2 євро, а в Канаді це десь більше 10 канадських доларів. Це майже те, що американський долар, це досить дорого. Тобто є простір, який дозволяє нашим корпусарям якось виділитися, щось мати в продажі для такого і для міжнародного імідж. Ну, що є загальною темою моєї роботи взагалі, так? Ну, ще 2 слова. Так, про селекційну роботу. Я тільки можу сказати одне, що є пропозиції, там, антифлори і так далі, гаублю, але тільки одне речення буде в мене. Те, що є така італійська фірма Cactus Art Nursery, яка пропонує вже, ну, технічно получені гібриди кольорових гімнокардіціумів і метіолока. Ну, це я тільки дві інформації, що таке є. І далі, як мені, ну, наші спільні академії, мені вдалося писати там доклад, і мене дещо поправили, дещо мені дали інформацію, що зовсім не володів.
один із прийомів роботи серед сімей в Японії зараз являється, передачі флюоресценції, і в них дещо виходить. Це перспектива. Якщо Лафофо, яка має, яка далі наступниця скандальної репутації, яка має скандальну репутацію, та ще вона буде блистіти вічі, має шанси просто вирішити. Я, значить, поки ще тільки два слова. Да, дійсно, Лафофо має першу таку загальну скандальну репутацію, це йод, це наркотик, це кактус наркотик, вона має низьке рівня наркотик і так далі, так далі. Повинен сказати, це таке твердження, воно суспільно прийняте і воно діє якісь дії. І діє головне, якщо на звичайних людей це не страшно, що так, але коли воно діє на державних службовців і на чиновників, то це така виходить біда, яка вийшла в Росії, Білорусі і Україні. Я про це тільки по-перше, вона не є наркотиком міськарі, а чуде і далі. Тобто він не визиває тої привички, іначе ці всі індійці, які користуються нею вже десятки, тисячоліттями, не один і не два, а вже немає чи тисячоліття ходять сліди цієї лафофої там вище. Це все, на цьому ми закінчуємо. Скандальна репутація – це обично це термін катосплаза. Це немає скандальна випадка. Я хоч все розумію, дійсно, починають люди цікавитися нею, як та, що десь заборонена, як та, що має властивості. Ну, а потім, коли починають займатися, розбиратися, то знають вже тільки коліції і так і більше розширюють ці поті таксони, які не мають, тобто мають наркотики, скажімо, 50 разів менше. І ми знаємо, що Вільямзі має, допустимо, як вона вирощується, то вона має приймати 10-кратний розмір. Там від примерно, якщо я не помилився, від 0,6% від сухої до 6% від сухої. Це не скаліна має. А та ж сама Лофофора Діфуза, та сама Фрічі, та сама Кюргензі, значить вони мають приблизно 50 разів менше мескалін. Я не буду зараз казати нічого про маскарин, бо це цікава дуже тема. Не буду казати нічого про лікарські властивості, лише декілька слів скажу. Ну, от далі, коли буде переконати. І тепер далі, наступний термін – це лофотора штату. Я тільки одне можу сказати, так дійсно вона заборонена, але не випрощує. Але видається ліцензія, по якій найбільше було, це, по-моєму, 2 роки назад, 3,5 мільйона лофофори було зрізано в Техасі, як ритуальна препарат для продажі лише церкви. Ну, це буде понятно. Далі, чого це, як, це культура індійців. Не треба на плювати, це були дітей, вони вижили в тих умовах, які були, і їх історію треба поважати, їх культуру треба знати або любити. Це ще. Тепер, що касається Канади. В Канаді тільки одне можу вам сказати, це дуже цікаво. В Канаді також є одна церква, яка культивує п'йот, як кажуть, не спасіння церкви. І саме головне, що вони рекламують, як і ніколи ніхто не випиває зовсім ні пива, ні водки, ні вина, тому що вона відважує від випивки. Я два слова не хочу називати фамілії, тобто відомі картосерів у нас є, вони взагалі і вважі нашому, які колись там зачатки, ну як кажуть, друзі зібралися, все таке розрізали цілий лапопок. Ну, по-перше, ніякого горіча, ніякого ефекту особливо не було, але саме головне не було ефекту від водки, це вони запам'ятали. Здається, якщо задавати питання, які часто росіяни дають в інтернеті, кому це вигідно, то виходить, що заборона алкоголю дійсно виразна алкогольним магнатом. Ну, це так чи не так, це гіпотеза. Ну, і в Канаді ж існує фірма «Медікактус», Френця Валензі, котру я рекомендую всім, які лофофові трошки цікаві.
цікавляться, люди заходять, бо там дуже, я вважаю, дуже цікава інформація. Є і про рослини, реклама, яку я майже сказав, ну я сказав, я 4 з плюсом, саме 6 відсотків. Ну, саме цікаве в них дуже одне, одна примітка. В кожному розділі рослини, насіння, вони так. Любі американські друзі. Ми знаємо, що у вас повинні пильнувати закон ОФОФО. Закони приймаються і відміняються. Їх треба виконувати. Тому ми не будемо вам ні подяти приводу висилати ОФОФО, приїжджайте, купуйте і далі пересилайте або не пересилайте до ваших братів. Це закінчує по різним іншим старах, це вже Росія Білорусі. Ані Канада, то є Канада, Чехія. Ну, таке Чехія тільки не можу сказати, що це люди, перед якими треба давати шанс. У нас ОФОФОри проходять на рівні того, що було, ми не задоволені, ми там щось будемо в інтернеті трошки. У них трошки було більш організовано. І мало того, що вони зібрали 600 підписів, це люди, які відповідають за те, що вони підписують, вони подали в суд на ту структуру, яка приймала цей закон, і виграли цей суд. Тому що вони знайшли аргументи такі, що неможливо було їх захистити. Ну, я зараз не будемо цю тему, бо це трошки тема цього доклада, але можу сказати, що суд визнав їх правоту і зняв заборону не тільки з ОФОФОРів, а з Москаліна. Це так далі, Росія, Білорусі. Ну, що я можу сказати? Значить, деякі контакти, які в мене були з людьми, не вдалося ні ніяк зв'язатися, не відповів керівник московської секції клубу, тому що, не знаю, ви написали в інтернеті, що там були щось спали, були щось відійшли. Ну, нічого не відповів, не дали, ні, я пишу, може якісь аргументи, які ми розробляємо, знадобляться вам або ваші дані, не було відповіді. Ну, ми тільки знали те, що там були арешти, були затримання в СІЗО, ну не було в мене даних, засудили чи не засудили. Були вимагательства в такому справі. Значить, їхній закон про ОФОФО дозволяє тримати про ОФОФО. Ну, білоруський закон – це дуже цікава справа. Росія була за ОФОФО робіляці. Я не буду казати про технічні частини, розділити, що таке міліція, що таке сімфуза для нашого мута. Ну, це спеціальне питання для вивчення, як корупція розвивається. Але в Білорусі була заборона ОФОФО взагалі. Воно так, але коли ми дискутували на цю тему з білоруськими кактусарями, коли дійшов час, вони вже заборонили всі кактуси, які мають собі мескалін. Ну добре, я коли з ними спорив, якраз той час ще у нас не була тої примітки, і не було зняття заборони. Я говорю, слідчий, наступна теза, то це треба заборонити ці рослини, які мають мескалін. Не забуваємо, що банані, потрої, як пише, мескалін трошки більше, чим було ОФОФОРи. Так, більше інше. Тобто, мескалін ми всі їмо, він всі у нас дивлячись до заяка. Ну, є доза небезпечна, а є доза дурна, як для дуні. Якщо ти йдеш до метро, це та небезпечна, якщо ти туди станеш, один кожен зробить смерть. Як саме за цим рисунок, і так далі. Ну, у нас умудрилися зробити заборону на речовини, це багато тільки не скажіть, не вказуючи небезпечну або небезпечну для виробництва наркотиків дозу. Що є чистим призволом, який порушив всі права людини і показує про степі. Ну, я вибачаюся, як офіціальний, не можу такі слова, які люди кажуть. Розумієте, недостатню інформованість чином. Просто недостатньо.
Я цього слова не можу сказати, розумієте, немає права. Оце буде просто підстрікане, ми на емоціях перейдемо, ой, вони такі дурні, ми такі розумні, ми такі дурні, як і вони. І це можна доказати, що не є. Не вірю, це ще є, ну що? Я зараз, тільки за останній час, ви це можете. Це було на Україні, ну це тут дуже, в мене великий розділ, тут у нас десь, десяти тоже пунктів. Я не буду зараз задавав часу, я не буду все перечитувати. Я тільки можу сказати, що автор перед вами стоїть цього доклада. Забувана Ріха Церес була в 2000 році. Тепер я можу сказати, ну так, не менше 100 кілограмів Ріха Цереса не продали. Мені вже треба було дати 3 і 5, хоч не менше 10 кілограмів. За що я не знаю? За те, що Ріха Церес паханої, дійсно має місце, це інша справа. Ну я говорю те, що було, то в мене особливе ставлення до цих питань. Це зрозуміло. Ну, що я можу сказати? Це в 2000 році, це, кстати, був тоді прем'єр-міністр Юшин, хто підписав. Це треба було вивчатися, треба було шукати і так далі. Далі була заборонена мавфора 2011, вже 2011, 2015 вже вона була весною знята заборонена. Далі було, ну, коли, собственно, я чим давлі узнав про цю ситуацію, то вчитую ще те, що потім узнав ще далі, то я захищав власну гідність і треба власне перебування на волі. Ну, вибачте мене, тут уже починки трусяться, ноги трусяться, а робити треба, розумієте? Це понятно, і підкидка наркотиків, це не треба нічого сказати, всім це знати. Це така справа. Але надіватися ж нема буде, те я поставив дощити, ти робив обороняти, розумієте? Це така справа. Значить, що я можу сказати? Ну, далі у нас те, що трагічно. Вона знята заборона, ура-ура, слава, я спеціально потім розкажу про візит до голови державної служби, це потім обов'язку потім. Все буде ніщо, але одна людина у нас була під судом. Одну людину арештували за те, що він передав на покой. Я не хочу казати фамілії, він попросив, щоб не було гладки. Хто захоче знає, певне то. Я не, у нього наївність була, певне то. Його арештували, потім, коли він був під арештом, у нього забрали колекцію без документів, потім, дівати, нема за що сажати. Багато що ми працювали спочатку. Це не кактуси, це контейнери камискаліни і так далі, так далі, так далі. Чоловік заробив гроші на адвоката. Але слава Україні, можна сказати, знайшлися люди, де 10 вчених в Криму, які підписували спеціальні петиції суд. Я би зараз підтримав не зв'язок, був просиділа всіх розправ. Він, в конце концов, суд тянувся аж після, ой, ну, говорить про Ніколаївський Вінтовців, це не можна розказувати ніхто, розумієте? Це весь світ вже про це каже. Але суд не мог тоді піти, ну, от що нигде ж це задіяли в цьому, що вони визвали людину, заплатили гроші, потім проаналізували ту лофофону, якщо що там є скалів, купили, його визвали ще раз, він приїхав, щоб повтримати ці 150 доларів. І тут його загребли, там і те, що не стало. Значить, що я можу сказати? Значить, суд вирішив в кінці кінців, що винний в тому, що зберігав наркотичні речовини вдома, без себе продажу. Ну, так він суд вирішив. І присудив йому штраф. От, і дуже цей штраф зняв. Людина – це вина. Ну, крім того, що загубив. Я просто розкажу те, що я, але це було, це дуже, ну, виявилося великою. Понімаєте, що ми не казали про заборону торгівлі по тілі, це не я, а коли людина сяде, то тут вже треба йти йому, тільки йому на зустріч, тому що це, ну, це ж, це вже я не знаю, як далі ж. Тоді треба брати те саме, і, як то, підпівто підбілля, так і вирати, так? От. Значить, тому ніяких публікацій, я в мене руки чесалися, написав.
все відомо. Ну, я не став цим займатися, то тільки тому, що людина знайшла свої методи захисту, свої методи, як концентрує, використовувати свої дорожі, які вона була. Він не хоче, він, я його питаю, тут і ми, все ж цієї конференції, я ще запитав, може ти поїдеш і так далі, і так далі. Може зберемо кошти, щоб тобі допомогти, ти ж мав збитки і колекція до сих пор без документа пропала фактично. Він каже, не хочу я нічого, я дав, лохофорі ще збирав би, але не при цій власті. Ну, ладно, це його справа. А наша справа така, що добитися максимально легалізації і навіть, щоб не було можливості наступників цю заборону зняти. Ну, це важлива тема, я вибачаюсь. Далі, ну, далі що там? Давайте далі я перейду. А, ну, ну, були звернення, це я десь місяць писав, а потім обсуждали з Маринковою, з Мариною, обсуждали, ну, запити державну службу. У нас вийшов дуже гарний закон, який я докладно написав, де координати, як вони так називаються, закон про публічну інформацію, який дає право кожному громадянину задати питання по суті державної організації, і вони обов'язково повинні відповісти. Якщо вони не відповідають, то вони порушують закон, ви можете звертатися до Міністерства юстиції, не бійтеся, що вам підкинуть, чи що скажуть, вони бояться цього закону. Це вже це не можуть з'ясувати, бо фактично іначе не працювати, він тільки був прийнятий. Вони, ну це інша справа, чому це в нас так? Інша справа. Так, значить, ну що я можу ще сказати? Значить, інформаційний запит, я тут його не зачитую, там 10 питань було. Від чисто вроді формальних, на якій підставі ви робите, де той закон, закону немає, про державну мову, тільки положення підписане Льовочкою. А в указі президента про створення було сказано, що там, ну взагалі я не буду, це деталі. Це деталі юридичні, які дають право мені задавати наступні питання. І ті питання, які потребували конкретної відповіді, вони обходили. Я не став більше, там була мене операція, не став я більше цим займатися, тому що вийшов цей закон, який знімає заборонені рослини. Я потім видно, чому це вийшло. Можливо, якусь каплю ці звернення і показати. Тому що після, як було запису про публічну інформацію подані, ну, нам одне питання. Мене дуже цікавить, як друге пише, як буде. Ну, нехай я буду друге, так і буде. Мене дуже цікавить, яким чином ви знаходите мескалін, де ці лабораторії. Мене дуже цікавить, що от є знову лохофора не Вільямсі, а Альберта Вільчі. І вона в мене цікавить, де вона на мескаліні, скільки його йде. Ну, якщо це добре коштує, ну, добре, я думаю, наскільки вона коштує, для того, щоб мати цю інформацію, чи я не порушував закон. Ну і так далі, такого кухи питання, в принципі. Ну, де вони могли відповісти, вони чесно відповідали, де вони не могли, вони починали розказувати про міжнародну конвенцію, можна висновити, ну витягнув її. Так, тут наші 42 сторінки, там, по-моєму, 150 черга. Не йти там, що касається чого воно і до чого. Ну, справа в тому, що дуже просто. Вони ссилаються тільки на право кожної держави приймати ті рішення відносно заборони, які вони брають доцільні. Так, а де ці підстави доцільності? Тобто я відповідь не отримав. Значить, все понятно. Значить, після цього була ще публікація, що про них не буду казати, по часу думала. Я це відповідь. Я вчився написати. А, я це. Ну, значить, це чоловік, який... Коротко, я дуже коротко, що все не розпишую. Значить, перед поїздкою на конференцію я зайшов до голови Державної служби України, Тимошенко Володимира, і ну, він сам генерал-лейтенант зараз пише, доктор юридичних наук, професор, колись був ректором Академії СБУ. Тобто людина, по-перше, як кажуть у нас в Києві, ну, хоч не в Донецьку, то добре. От, але вона досить компетентна і дуже цікава, я скажу так. Я зайшов до нього дуже таким простим.
Так. Я їду на конференцію, от, як професіолог, і хотів би вас отримати відповідь на питання. Ну, коли я заходив до нього, він секретарша зачитала, мене пригласила, він мене зустрів таким питанням. І так, чим наша державна служба завинила перед комісарем? Питання, так, нормально. Я йому сказав, що від своєї від комісарів, надіюсь, що ви це підтримуєте. Ми дякуємо за державну мудрість і за таку мужність іменно, що він прийняв це, подав документи, яким він прийняв рішення про зняття заборони. Хоча він же давав документи на її заборону. Все говорив добре. Ну, як ми будемо з росіянами торгуватися, нашим підприємцям на руку, так як і канадці будуть писати, що хлопці, хочете, купляйте, ми вам висилати не будемо і так далі. Але друге питання. Серед народу, серед дуже велика зневіра. Як це ви? Заборонили. Потім це зняли заборону. Але є примітка, в якій написано, що кактуси, які, рослини, які мають вище перелікування на 40-му сторінку, в тому числі нескінченних речовин, ті пляють тим же методом контролю. Ну от його слова дуже цікаві. А, так, я сказав, ми дуже тяжко пережили цю заборону. Деякі нервували, деякі ліквідовували, деякі перейменовували, вони маскувалися, але ми завдали такої шкоди репутації, що я навіть не маю репутації власні маю вигляду, що це ні в які рамки не лізе, це воно дуже продумане рішення було. Але як ці ситуації? Можуть вони вирощувати, чи це ждати наступного рішення, яке буде задоволене? Ну, це дуже довга тема, в мене часу вже немає, але єдине, що він сказав, і я хочу передати його слова, дуже їх... Ну, я не взяв диктофона, ну так, якщо чесно, побоявся, що... якщо подпольно включиться, воно подло, а так він іначе буде сприймати мої питання, ну, я вам чесно, як воно було. Жалко. Значить, дуже цікаво, і я так думаю, що потім, аналізуючи сайти, він дуже цікавий сайт, де сайт Міністерства внутрішніх справ Захарченко, особистий блог, то я прийшов до висновку, що він прав. Одна річ на нього. Ми, так, да, дійсно, я приймав участь в знятті задоволення. Да, але пойміть мене, що я нашу державну службу, ми знаходимося між молодикуватою, ми знаходимося між міліцією, яка потребує як можна більше заборони, і ми знаходимося між лікарями, між виробниками, між громадськістю, яка потребує зміни. На сайті кстати, державної служби можна прочитати, що був марш свободи, які наші наркомани потребували того, щоб не було двойних таких законів, коли одну долу чи дві не йшли, чоловіка судять. Ну це звичайна європейська норма. Ну ти не буде її в цьому, але вони кинули на свій сайт. Вони пропонують громадянам до них звертатись, вони будуть відповідати обов'язково. Вони пропонують писати, вони поняли, а чому? Коли я сказав про страх, що наші люди бояться, страх це дуже велика неприємність. Коли люди бояться, то це приводить до того моменту, що був суддями в Харкові. Тобто людина, яка боїться, вона не вийде, вона потім не признає закону, вона робить революції, але потім сама людина страждає. Потрібно, якщо щось чимось мене не задоволені, то все-таки звертайте увагу, пишіть офіційні запроси. Пишіть, не вийшло нічого, пишіть вище стояче, не вийшло, пишіть Європейський суд. Це вирішиться. Ви не, ну, там можна між словами приймати. Ви розумієте, що наша Україна все-таки йде до Європи. А до Європи йти, то це треба законодавство проводити тих же норм, що і в Європі є. Тому, вибачте мене, ще раз вам прошу, адрес наркослужби є. Ми не задоволені тим, що є примітка. Всі ці закони там можна витягнути. Пишіть, вам відповідь, там спеціально є відділ, зв'язку з інформацією, на них буде відповідати. Все, дякую, я вибачаюсь, ми час закінчили.
Спасибо, Андрей, за то, что вы такой понятный, всем доклад. И в дополнение к этому докладу я хотел так в двух словах сказать, что, к сожалению, не знаю почему, но в этот список попала и наша кучерявая петрушка, которая, в общем-то, в салат попадает и так далее. Вы можете себе представить, от какого абсурда мы дошли. Следующий, значит, докладчиком нашей конференции Наташа Эрис. Она сделает обзор зарубежной коллекции. Наталья повезло, она побывала в очень многих коллекциях.